Свій перший фільм він відзняв у 21 рік. І йому здавалося, що успіх зовсім поряд. Та Бартолуччі знадобилося 8 років і 9 не дуже вдалих фільмів, аби отримати світове визнання. Він володар премії «Оскар», «Золотий глобус» та «Золота пальмова гілка». Бартолуччі був неординарною особистістю, і кожен його фільм викликав шквал емоцій та скандалів. За останнє «Танго в Парижі» його навіть на 5 років позбавили італійського громадянства. Але це не зупинило режисера. Наступний його фільм «Останній імператор» отримав 9 Оскарів. Знімати значить жити. Бернардо Бартолуччі.